Сьогодні, шановне товариство, ми з вами проаналізуємо ситуацію, яка наразі складається на окупованих територіях України, зокрема Луганській, Донецькій області і в окупованому Криму. Мовиться про те, що сьогодні з'явилося повідомлення про нанесення ракетного удару Збройними силами України по тиловій базі накопичення окупантів, яка зосереджена в місті Краснодон після перейменування Сорокіна. Мовиться про те, що високоточною зброєю було знищено тилову базу на території заводу «Юність». Що таке завод «Юність»? До окупації він входив в військово-промисловий комплекс України і, відповідно, був задіяний в повному виробничому комплексі. Після окупації російськими загарбниками території Луганської області завод «Юність» був фактично пограбований, обладнання порізане на металобрух. І територія підприємства використовується в якості бази накопичення важкої бронетехніки і, відповідно, складів СБК. І от сьогодні прилетіло, причому прилетіло досить серйозно, враховуючи ту детонацію, яка відбувалася і відчувалася на території окупованого Краснодону. Причому мовиться про те, що окупанти змушені були задіяти превентивні заходи. Це і відповідно посилені патрулі по місту і евакуювати цивільних з місця безпосередньо подій. Варто говорити про те, що цей епізод наочно засвідчив знов-таки можливості місцевого руху спротиву щодо надання інформації про місця розташування баз окупантів на території Луганської області. Це не перший випадок. Я нагадаю, шановне товариство, перебіг подій. 13 червня 2023 року інформаційна агенція ТАСС, провідний рупор Кремля, повідомляє про те, що в місті Луганську внаслідок влучання двох ракет Storm Shadow виникла відповідна бавовна на території промислових підприємств. Зокрема, подробиць, зокрема, не наводилося, але менше з тим подробиці наведемо ми. Мовиться про те, що удари були нанесені по місцях зберігання, знов-таки, бронетехніки і складах СБК, які розташовані в промисловій частині Луганська, це провулок Краснодонський. Вперше про те, що бази, які розташовані за цією адресою, право-справа організації, яку очолюю, ми оприлюднили ще 22 червня 2020 року. Тоді мовилося про те, що Російська Федерація продовжила сталу тактику перекидання окремих підрозділів Збройних сил Російської Федерації військової техніки на територію окупованих районів Донбасу в обхід офіційних пунктів пропуску. Причому подібна тактика була для росіян не новою. Робилося це тоді для того, щоб унеможливити фіксацію подібних фактів з боку місії ОБСЄ. Варто говорити про те, що буквально за декілька днів місія ОБСЄ підтверджує інформацію громадської ініціативи «Права справа» про передислокацію окремих підрозділів Збройних сил Російської Федерації з боку РФ до тимчасово окупованої території Луганської області, зокрема Луганська. І тоді ми повідомляли, і розвідтовариство, відповідна інформація давалася на загал, про місце зберігання важкої бронетехніки окупантів, а саме це база ЛСТК, це провулок Краснодонський. Варто говорити про те, що ця територія давно вже використовується російськими окупаційними військами в якості бази для окремого батальйону матеріально-технічного забезпечення 2-го так званого армійського корпусу ЛНР. 22 лютого 2021 року право-справа інформує про те, що до окупованого Луганська з території Росії зайшла колона важкої бронетехніки. Причому на момент пересування колони зникає спільниковий зв'язок. За інформацією місцевих джерел аналітичного відділу громадської ініціативи, з 15 по 17 лютого того року в Ордло відбулася так звана планова ротація підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Відповідна передислокація важкої бронетехніки з території Російської Федерації на територію України. Знов таки, розвантаження цієї техніки вдалося зафіксувати і задокументувати. Відбулася вона за адресою міста Луганськ, провулок Краснодонський. Знов таки, місія ОБСЄ після публікації цієї інформації на загал підтверджує інформацію місцевого руху спротиву.
Варто говорити про те, що подібний характер переміщення колон і зберігання важкої бронетехніки спостерігався і подальшому на момент широкомасштабного вторгнення російських окупантів в Україну. Ну і відповідно 13 числа, 13 червня прилетіла, причому прилетіла досить серйозно. Оці епізоди, які я навів, свідчать про можливості місцевого руху спротиву в моменті власне фіксації місць перебування і дислокації важкої бронетехніки окупантів на окупованих територіях Луганської області. Варто говорити про те, що наразі даємо цю інформацію на загал, бо неодноразово вже передавали її розвідтовариству. Місцем зберігання важкої бронетехніки противника в окупованому Луганську є база Транспелетов-Лаатранс. Крім того, наявність важкої бронетехніки бойовиків зафіксована на території АТП 109-27 за адресою міста Луганськ, вулиця Оборона 101А. На території АТП створена база для капітального ремонту пошкодженої бронетехніки бойовиків. Крім того, зауважу, шановне товариство, що власне окупанти використовують знов-таки сталу і свою тактику використання цивільного населення в якості живого щита. Мовиться про те, що бази власне АТП 1097, вони розташовані, ну скажімо так, в відносній близькості від місць масового сукупчення цивільного населення. Менше з тим, ще раз повторю, тактика превентивних ударів по місцях накопичення важкої бронетехніки окупантів на територіях Луганської області, вона продовжується успішно причому. Давайте подивимося на ті події, які відбуваються на території окупованих районів Донецької області. Досить показові події. Варто говорити про те, що місцевий гауляйтер Пушилін після проведення так званих виборів оголосив про введення комендантської години і головне, фактично посилення режиму військової цензури. Тобто все листування, всі телефонні розмови, весь інтернет-трафік наразі буде контролюватися. Він не до цього часу контролювався, але менше з тим посилений контроль з боку російських спеціальних служб. Чим це пов'язано? Відповідно, що непевненістю місцевої окупаційної влади в своїх діях і успішним характером нанесення удару Збройних сил України знов-таки по виключно військових об'єктах на території Донецької області, зокрема самого Донецька. Я нагадую, шановне товариство, події останніх днів на території тимчасово окупованого Донецька. Це успішний характер нанесення ударів Збройними силами України по будівлі так званого Міністерства внутрішніх справ і відповідно так званому будинку уряду. Досить показово, враховуючи той факт, що, ну скажімо так, була певна інформація про можливість перебування перших осіб окупаційної адміністрації на момент нанесення превентивних ударів. Знов таки, подібним характером дії окупанти намагаються створити передумови для уникнення витоку інформації з боку місцевого руху спротиву. Введення комендантської години наочно засвідчує те, що окупанти проводять низку оперативних заходів з метою нейтралізації діяльності розвідувально-диверсійних груп як місцевого спротиву, так і відповідно Збройних сил України, українських спецслужб. Я нагадаю, в ході успішних операцій Збройних сил України на Авдіївському напрямку нашим захисникам вдалося значно покращити свої тактичні позиції в районі Опетна. Від Опетного до Донецька це приблизно 3,5 кілометра, тобто є пряма загроза нависання Збройних сил України безпосередньо вже над Донецьком. Відповідно, стоїть питання подальшої функціоналу
так званої окупаційної адміністрації. Не розуміти цього окупаційна адміністрація не може, тому і проводяться превентивні оперативні заходи з метою унеможливлення, ще раз повторюю, витоку оперативної інформації щодо передислокації військ і відповідно місць розташування важкої бронетехніки, тимчасового постійного базування особового складу і складів з БК. Які це мають позитивні для окупантів наслідки? Жодних. Знову таки, давайте говорити про успішний характер нанесення ударів не тільки по Донецьку, але й відповідно по територіях окупованих районів Донецької області. Зокрема, Збройними силами України було нанесено превентивних ударів по місцях постійної дислокації окупантів в Горлівці і інших окупованих містах Донецької області. Це загальна ситуація щодо можливостей і місцевого руху спротиву, відповідно, дій окупаційної адміністрації російських спецслужб в моменті перешкоджання діяльності українському розвідтовариству. Тепер щодо ситуації взагалі в Донецьку. Говорити про те, що окупанти посилили характер примусової мобілізації чоловічого населення. Проблеми Донецька з водою пов'язані не з фактором бойових дій, а з нестачею, власне, персоналу Донецького водоканалу, який би міг би обслуговувати це підприємство. Мовиться про те, що внаслідок тотальної мобілізації, яку проводять окупанти, фактично забрали весь персонал Донецького водоканалу. Те саме стосується, власне, і інших підприємств критичної сфери, в тому числі і вугледобувної галузі, вугільних підприємств, які розташовані на тимчасово окупованих територіях Луганських і Донецьких областей. Варто говорити, що характер тотальної мобілізації вже призвів до збільшення, власне, робочого дня на шахтах і підвищення рівня травматизму. Крім того, тотальний характер мобілізації вже має, скажімо так, на меті створення передумов для зміни етнічного характеру населення на цих територіях. Тобто фактично утилізується чоловічне населення Луганської і Донецької області шляхом мобілізації у підрозділи 1-го і 2-го армійського корпусу, а на їх місце прибувають так звані панаєхавшиє, тобто з глибинних районів Російської Федерації. До речі, і в Луганську, і в Донецьку наразі фіксується масове прибуття так званих трудових мігрантів, громадян середньоазійських держав, які Російська Федерація залучає для відповідно відновлення, як вони вважають, зруйнованої інфраструктури і, головне, робот безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Причому варто говорити про те, що російські окупанти за своєю сталою практикою забувають розрахуватися з і трудовими мігрантами секторобочої сили, відповідно, самими росіянами, які наразі залучені на об'єкти будівництва на територіях Луганських і Донецьких областей. Далі, давайте подивимося, що відбувається в окупованому Криму. В окупованому Криму так само місцева окупаційна адміністрація посилила репресивні заходи. Наразі розробляється відповідний законопроект щодо кримінальної відповідальності за оприлюднення результатів ракетних ударів Збройних сил України, ну і відповідно фіксації переміщення військової техніки і місць постійної дислокації особового складу і важкої бронетехніки окупантів. Тобто мовиться про те, що навіть в тилових районах тимчасово окупованих районів України окупанти прекрасно розуміють, що дії місцевого руху спротиву створюють передумови для успішних
атак Збройних сил України. До речі, що і було продемонстровано під час останніх успішних ракетних атак Збройних сил України по виключно військових об'єктах на території Автономної Республіки Крим. Варто говорити про те, що наразі на території Автономної Республіки Крим, за інформацією безпосередньо з місця подій, відбувається так званий прихований характер мобілізації. Тобто мовиться про створення єдиного реєстру військовозобов'язаних. І тут варто відзначити, що на відміну від луганських, донецьких областей, в Криму більш м'який характер мобілізаційних заходів. Мовиться про те, що в Криму наразі створюються, ну скажімо так, єдині списки мобілізаційного резерву. Тобто проводиться підготовча робота щодо можливої подальшої тотальної мобілізації. Скоріше за все, окупанти очікують результатів українського контрнаступу безпосередньо і в Херсонській, і Запорізькій областях. Крім того, варто відзначити, що після проведення так званих виборів на окупованих територіях різко збільшилася кількість повісток для місцевого чоловічого населення з боку представників окупаційної адміністрації. Тобто використовується фактор власне так званої примусової паспортизації громадян України, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, з метою залучення їх безпосередньо до лав окупаційної армії. За інформацією кримсько-татарського меджелісу, з території окупованого півострова за останні декілька місяців виїхало приблизно до 6 тисяч чоловічого населення кримсько-татарських представників кримсько-татарського народу. Тобто, знов таки мовиться про те, що таким чином виїздом через треті країни чоловіче населення окупованих районів Автономної Республіки Крим намагається уникнути тотального характеру мобілізації окупаційні війська. Варто відзначити посилений характер формування так званих приватних військових компаній, а зокрема мовиться про сумнозвісну військову приватну військову компанію, підпорядковану офіційно главі окупаційної адміністрації Аксьонову. Але кінцевим бенефіціаром цієї приватної військової компанії, власне, є людина, наближена до Пригожина. Крім того, варто говорити про те, що найближчий, скажімо, пул з людей на російського диктатора Путіна, а мовиться про Ротенберга, виділили приблизно до 600 мільйонів російських рублів на отримання цієї приватної військової компанії. Тобто та вся інформація, яка поширювалася в українських ЗМІ про можливі фінансові проблеми у ПВК, відповідно, як Пригожинської, так і ПВК, пов'язаної з ним, як мінімум, не відповідає дійсності. До речі, є досить показовим фактом інформація щодо передислокації окремих підрозділів приватної військової компанії «Вагнер» на території окупованих районів Херсонської області. Мовиться про те, що, скорше за все, таким чином Російська Федерація намагається мінімізувати ризики українських десантних операцій на лівому березі Дніпра. Я нагадаю, свого часу «Права справа» оприлюднила інформацію про передислокацію підрозділів 7-ї дивізії повітряно-десантних військ з окупованих територій Херсонської області на територію окупованих районів Запорізької області. Зокрема, ці підрозділи були перекинуті в район Вербове з метою унеможливити подальший успішний характер українського контрнаступу. За тиждень після цього британська розвідка підтвердила інформацію громадської ініціативи «Права справа» про передислокацію підрозділів повітряно-десантних військ окупантів з Херсонського на Запорізький напрямок. Так от, інформацію, яку оприлюднив український генерал Тарнавський про передислокація підрозділів ПВК, свідчить про те, що у російської окупаційної армії є величезні проблеми з оперативними резервами, і друге, російське окупаційне командування прекрасно розуміє, що ті частини, які зосереджені на лівому березі Херсонської області,
є небоєздатними. Тому вони змушені знов-таки залучити підрозділи приватної військової компанії для фактичного утримання рубежа оборони від Нової Каховки до казачих лагерів. Це показово. А це відповідно і свідчення того, що вся попередня інформація про те, що Вагнер перестала існувати як єдиний бойовий колектив і відповідно створені передумови для її розформування, як мінімум, не відповідають дійсності. Варто й зауважити, що наразі на території Російської Федерації діють 50 вербувальних пунктів ПВК «Вагнер» по всій території Російської Федерації. Ба більше того, нещодавна інформація, отримана з Російської Федерації, свідчить про те, що тренувальний табір окупантів в Молькіно, він продовжує своє існування, ба більше того, там ведуться знов-таки підготовка так званих курсантів. Завершуючи огляд, хотів би зауважити, що та інформація про загальний стан на окупованих територіях ще раз свідчить про те, що діяльність окупаційних адміністрацій відчуває все більший супротив з боку місцевого українського населення, громадян України, які тимчасово перебувають на тимчасово окупованих територіях України. Себто активізація руху спротиву напряму пов'язана з успішними діями Збройних сил України безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Громадяни України прекрасно розуміють ті подальші сценарії розвитку подій щодо деокупації територій України. Тому спостерігаємо за подіями, далі буде. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій. Все буде Україна.